20 років свого життя Наталя Клейн присвятила викладанню в Оріхівській гімназії «Сузір'я». Сьогодні вперше прийшла на руїни рідної школи. Побачивши, на що перетворили її клас, не стримує емоцій. Дуже боляче на це все дивитися. Тут були дітки. Хочеться, щоб воно все жило. Хочеться проснутися від цього кошмару, від цього сну і знову зажити тим життям, яким ми жили раніше. Наталя згадує, із першокласниками не встигли вивчити й абетку, як довелось перервати навчання. До травня 22-го жінка разом із колегами залишалася в Оріхові, працювали та волонтерили. Згодом школу евакуювали до Запоріжжя та почали онлайн-навчання. Педагогічний колектив майже весь знаходиться в Запоріжжі зараз. Діти теж. Більшість батьків залишилися в Запоріжжі, і тому 713 дітей зараз знаходяться тут з нами. Надовго залишитись у Запоріжжі Наталія Клейн не змогла. Каже, все через тугу за рідним домом. Тож згодом своє робоче місце облаштувала у будинку знайомих у селі Таврійське, що неподалік від Оріхова. Розповідає, вже адаптувалися до викладання онлайн. Втім, живого спілкування з учнями вкрай не вистачає. За екраном, якщо у них дивлюся, немає настрою або дійсно якісь такі ситуації, проблемні в них, вони просто вимикають камери, вони не хочуть, щоб їх бачили, що вони сумують або там ще якісь трапилося з ними щось. А в класі це все, де з ними закривається оцей мирок, і в класі це все можна прощупати, воно відчувається зором, воно відчувається духом. Майже щодня після уроків Наталія повертається до Оріхова, адже там на неї чекають. Привіт. Ти опять лякався, да? Ти опять боявся, ховався. Коли Наташі немає, да? Хороший. З сусідніх вулиць. І просто з лук приходять. Я не знаю, звідки вони приходять. Ну, вони йдуть, а ми їх годуємо. Взимку вони були в хаті, віконечко там у нас є в хаті, вони заходили в хату. І в підвалі з нами спали, коли ми зимували. І так, ну і добре, що сусіди допомагають теж мені в цьому. І допомагають волонтери. Зараз у дворі Наталії живуть півсотні котів та п'ятеро собак, переважно сусідські. Заради них жінка залишається тут ночувати, попри постійні обстріли з артилерії та кабів. Гріє те, що зустрічають і біжать, зустрічають, люблять. Я бачу, що як вони чекають, і вони без мене не можуть. Малишик цілий день за мною бігає, потім не відходить. І так само всі собачки і котики. Нині Наталія фактично живе на 3 населені пункти. Разом із родиною проводить час у Запоріжжі. Потім їде до Таврійського та Оріхова. Каже, попри втому та небезпеку, від такого життя не відмовиться. Натхнення та сил додають рідні та колеги. Немає часу на погані думки. По-друге, завжди з людьми. І це чудово, що в мене є декілька родин. Вони мене надихають. Посмішки дитячі нічого не замінить у світі. Альона Андалуха, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Новини Суспільне. Запоріжжя.